Івано-Франківська художня школа відчинила двері сучасної виставкової зали. Торік навчальний заклад відсвяткував 55-літній ювілей. Він став справжньою кузнею майстрів пензля всеукраїнського рівня. Чимало випускників школи знані і за кордоном. Проте в стінах мистецької альма-матер так і не мали можливості влаштувати повноцінну виставку творчих робіт. Як музикант без залу, де він може давати концерт, так і художники, навіть якщо це діти художньої школи, не можуть обійтися. До цього часу ми виставляли свої роботи. Колись було в кінотеатрах, дуже давно, я ще коли вчився в художній школі, а потім так, в будинках культури, могли нам надати зал і в художньому музеї, і спілці художників в цьому залі, але ми так якби були там в приймах. Виставкова зала реставрована відповідно до стандартів галеристики, стверджують її проєктанти. Стіни, стеля та підлога виконані в темних кольорах. Такий дизайн дозволяє акцентувати увагу глядачів на художніх роботах. Візуальний ефект підсилює спеціальне освітлення. Задум оновленої зали втілили випускники школи. Кажуть, в інтер'єрі намагалися використати натуральні матеріали, які вирізнятимуть її з-поміж інших мистецьких галерей. Найважливіше, що тут відбулося, це освітлення. І друге, що відбулося, це можна сказати, це косметичний ремонт, але він радикально змінився. Тобто це з'явилися тут екологічні матеріали, які непомітно. З'явився цей шуркіт, який ніхто не розуміє, бо воно там покрито дерево, покрито восковою олією такою спеціально. І якби це дуже штучки глибокі, які взагалі на загал не виходять. В оновленій залі експонується виставка випускників художньої школи. Це понад 40 митців, які представляють різноманітні стилі малювання, зокрема графіка, живопис та офорт. В кожній картині прослідковується особливий почерк художника. Получивши художню грамоту, фундамент академічної грамоти, наші художники в той же час зберегли себе як особистість. Про це свідчить дана виставка. Якщо ми її уважно проглянемо, ми не знайдемо ні однієї подібної роботи. За кожною роботою стоїть художник як особистість, художник як майстер. І в цьому, я думаю, є найбільше завоювання художньої школи. У виставковій залі відбуватимуться презентації робіт вихованців художньої школи та виставки місцевих митців, а також різноманітні навчальні семінари і культурно-мистецькі заходи. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на Вежі.